Далі новини з-за кордону. Олександр Лукашенко зберігає вірність ідеалам 17-го року. Президент Білорусі через прес-службу привітав співвітчизників зі святом Жовтневої революції. У зверненні йдеться про ідеали рівноправності і справедливості, про братні народи Радянського Союзу та потужну економіку. Мовляв, події 17-го року створили умови для національного відродження великої країни, а мир, стабільність, злагода в Білорусі – здобутки великого Жовтня, зазначає Лукашенко. І жодним словом не згадує про масові репресії та інші принади в лапках влади більшовиків.